Незважаючи на те, що рік минулий був надто складним, люди почесної справи, донори, не переставали рятувати людей. Так і в нашому місті, де мешкає більше 200 почесних донорів України, серед яких і лікар Олександр Хохлов, котрий здавав кров майже 200 разів і є кандидатом у заслужені донори України. Про таких людей, котрі звикли дарувати надію і шанс на життя іншим, ми й розмовляли нещодавно із лікарем банку крові Наталією Ривкіною. Ось і минув 2020 рік. Рік, який, на превеликий жаль, приніс нам багато горя. І слово таке, як ковід, воно стало найпопулярнішим. Не минула ця хвороба і наше місто. Майже в кожній сім'ї або хтось уже перехворів на це захворювання, або зараз хворіє. Але на фоні цього всього ми не маємо забувати про інші хвороби. Наприклад, про хвороби, які супроводжуються кровотечами, малокрів'ям, і які потребують також лікування і нашої великої уваги. В основному лікування цих хворих на кровотечі, з кровотечами, з малокрів'ям, залежить від донорської крові. Вже на протязі 2 років наші донори їздять до Житомирського обласного центру здавати кров різними транспортами. І за своїм власним транспортом, і транспортом нашої лікарні, транспортом, хочеться згадати його, Романа Перегуди, який давав 5 разів свій мікроавтобус, яким возили донорів на крові. Він своїм транспортом їздив також, возив донорів, але цим він допомагав нам, щоб він нам виділяв свій автобус. Пані Наталія називає імена донорів, аби заохотити і вкотре подякувати людям, які не один раз, а 5-6 разів на рік діляться власною кров'ю із тими, хто цього вкрай потребує. Грубський Віталій, Іщук Олексій, Брюханова Олена, Палкіна Наталія, Рівковська Наталія, Головінський В'ячеслав, Кушнірук Марія, Лижнюк Анатолій, 6 разів знав. Кравчук Микола, Ціхоцька Олена, Гостяєв Михайло, Трофанович Олена, Куліковський Дмитро, Ковальський В'ячеслав, Алімов Авазбек, Миколайчук Юрій, Брюханов Єгор. Хочеться відмітити також і також наших донорів, і активних донорів, які ще й організовують туди самі поїздки своїм транспортом. От до таких активних людей відноситься Брюханова Олена. Відноситься Вадим Шимко. І хочеться їм завжди щиро дякувати і низький їм уклін за те, що вони приймаються так чужим горем. Із Оленою Брюхановою та її колегами Наталією Палкіною і Оленою Трофанович нам вдалося зустрітись. Жінки працюють у міськвиконкомі спеціалістами. Вперше, згадує пані Олена, здавали кров важкохворій колезі й подрузі. Ми дуже вірили в те, що ми спасемо цю людину. Ми йшли з вірою. Ми її не спасли. Але з тих пір ця вже потреба здавати кров, допомагати людям, вона дійсно в голові, вона дійсно кожен раз, кожна здача, це ти розумієш про те, що ти спасаєш когось. Ти дітей, дорослих. Ідучи по вулиці, я дуже часто заглядаю в очі людей і думаю, може, це кров моя, яка спасла комусь за життя. Це дійсно ціль, можливо, на сьогоднішній день, але вона висока. І коли почалися дії, військові дії у нас, і почали привозити перших поранених і пости, які були в соціальних мережах про те, що здайте кров, ми теж не могли зупинитися. І навіть поїздки до обласного центру крові Олена не вважає перепоною і проблемою для тих, хто має виважену ціль. Труднощів нема. На сьогоднішній день я дуже вдячна Наталії Петрівні Шевченко, я дуже вдячна Ларисі Миколаївні Бабіку про те, що вони настільки гарно організовані поїздки наші, тобто за день, за два. Ми вже знаємо, що наступає час, коли ми можемо здати кров, тобто ми починаємо готуватися. Зараз ми вже стабільно їздимо раз в 2 місяці, так як положено, не можна частіше. Ну, стараємося допомагати людям, діткам, якщо є якісь акції для діток, ми їдемо здавати для діток, а так ми здаємо на нашу лікарню, ну, як приходиться.
Будемо здавати і надалі. Ні, мені подобається. Я себе і гарно почуваю, і морально, і фізично. Воно взагалі для і фізіологічно воно добре, оновлюється кров постійно. Ну і хай моя кров йде комусь на благо, як то кажуть. Нині у Бердичеві буває на підприємствах, у військових частинах організовують проведення днів донора, коли працює виїзна бригада центру крові. Регулярне донорство забезпечує екстрену допомогу мамам, новонародженим, важкохворим людям. Тож не випадково донорів називають рятівниками життя. Без донорів немає крові, повинні зрозуміти добре, в першу чергу родичі, які повинні також організовувати своїх знайомих і близьких на поїздку до Житомира. І, будь ласка, дзвоніть нам по телефонам 067-96-82-003, 067-996-77-16 та 063-205-87-60. Зв'язуйтеся з нами обов'язково по телефону, для того, щоб не було марної поїздки. Ми будемо говорити, як донорів треба готувати, які документи з собою брати, чим можна хворіти, чим не можна хворіти. Хочеться просто в кінці сказати, подякувати ще раз усіх, хто нас розуміє, усіх, хто активно здає кров, подякувати за все добре, що вони роблять, побажати їм здоров'я міцного, щоб їх обходили всі хвороби, щоб ми їх згадували кожен рік, нехай все буде добре у них. І ми повинні всі знати, що добро завжди вертається до тієї людини, яка сама робить добро.